Дорогий український народ, дозвольте від імені соціального проєкту «Я хочу жити» поздоровити вас із наступившим Різдвяним постом. У цей нелегкий час ми, як ніколи, повинні бути разом. Бути разом у вірі, бути разом в думках про любов до рідної батьківщини. Ми повинні в цей піст, як нас вчив покійний митрополит Володимир Сабодан, головне не їсти одне одному. Старатися тримати піст, кожний як може, бо зараз на вулиці війна, але приносити достойні плоди Богу. Насамперед, це любов до Бога, любов одне до одного і бажання перемогти. Я вірю, що на Різдво Христове, яке ми зустрінемо, бо воно саме велике, яке є тільки на світі, іменництво, це нашого Спасителя. Імени не всі ми цінимо, але народження Богомладенця є самою дорогою і великою для нас. Отож, дорогі українці, бажаю всім вам перемоги і надіємося, що Різдво Христове і Коляда буде в мирі і спокою.